Вони були знайомі ще з дитинства. Нині обом по 38. Тому, коли Богдан надіслав Наталі чергового листа з освідченням та пропозицією одружитися, жінка не вагалася. Якщо б я був зараз рядом, я б зробила тобі пропозицію. І він зробив, як будто б це, ну... Я кажу, ну тоді, якщо б я була зараз рядом, я погоджуюся. Ось так це і було. Ну, він давно в мене був влюблен. І дуже хотів, щоб я була його жінкою. І він вирішився на цей шаг, а я погодилась. Для багатьох такий крок видається відчайдушним, однак сама наречена щиро впевнена у своєму рішенні. Коли любиш, то це рішення не так уж і складно. Я просто знаю його, і тому я знаю, що там нічого такого не було. Навіть якщо він був рядом, але він цього не робив. Я впевнена, що він не винен. Ну, тобто, саме він не вбивав, ну, я не знаю. В общем-то, я знаю в душі, що мені ніяких опасень немає. Вирок довічне ув'язнення Богдан отримав за подвійне вбивство. Разом з подільником чоловік напав на господаря торгової точки, який застав їх під час крадіжки. Часу 11 вечора ми пішли з моїм подільником на точку, частний сектор, точка, продавали там спиртні напитки. Ну і коли вже підійшли, 11 часов ночі, світ виключений, ну і так вирішили, зачем все это покупать. Хозяин умер под утро, его жена умерла через 6 суток. Вот у нас получилось 2 потерпевших. Спокуту чоловік знайшов у релігії. На все прощення не сподівається, проте впевнений, життя продовжується. Я жду милості від Бога. Я не заслуживаю нічого хорошого, щоб мене хтось помиловав і відпустив. Ні, мені як чоловіку хочеться любити і бути любимим. Не хочеться. То, що я на пожизненному сижу, у мене життя не останавливається. Молоді скріпили свій шлюб не лише перед державою, а й перед Богом. Разом проведуть ще 6 діб. Потім матимуть короткі побачення, раз на місяць. Можливість жити спільно у подружжя може з'явитися лише через 10 років. Вони всі сподіваються, що вони коли-то освободяться і вийдуть із цих стін. По відбитті наказання в маломісній камері, при учеті хорошого поведіння, може перевестись в многомісну камеру. По отбытию 5 лет в многоместной камере он переводится, опять же, при тех же условиях в общее жилое помещение. И по истечению 20 лет они имеют право обратиться в администрацию президента с прошением о помиловании. Весільна сукня, подружки нареченої, обручки – все у весільних традиціях. Незвичні для весілля лише загратовані вікна та спостерігачі у кутках зали. В цьому році це вже четверте весілля, що проходить у Криворізькій установі виконання покарань. 3 шлюби уклали довічно ув'язнені. Яна Богославська, Микита Бабенко. Цей день.